Едем на фестиваль в Кемер. Що фестивалі? Ми раді вітати усіх вас на міжнародному фестивалі у Туреччині. Ми зібрались на неймовірному святі дружби, добра та позитиву. Адже об'єднав нас усіх фестиваль. Викладач кафедри джазового та естрадного вокалу Київської академії музики імені Глієра. Продюсер в продюсерському центрі «Файфа». Життя, ти
Акахія Окандеїр, Євгенія Івановича.